On the 24th of May, SpaceX launched a Falcon 9 rocket filled with 60 satellites into space. This marked the beginning of their ambitious new project called Starlink, which aims to provide high-quality broadband internet to the most isolated parts of the planet, while also providing low-latency connectivity to already well-connected cities. SpaceX aimed to make their broadband as accessible as possible, claiming that anyone will be able to connect to their network if they buy the pizza box-sized antenna, which SpaceX is developing themselves. Насправді ця переписка, яку ви тільки що спостерігали на своїх екранах, не була такою жартівливою, так? Але факт залишається фактом. Проект Starlink, який ми маємо честь реалізовувати в Україні спільно з компанією SpaceX, власне почався з такої переписки. Звичайно, до цього контакту, до цього знайомства з Ілоном нас передувала велика кількість зробленої роботи. Почалося все з твіту, який написав Михайло Федорів, міністр цифрової трансформації, де він запитав Ілона Маска, чому Starlink не працює в Україні, чи попросив, щоб сервіс Starlink запрацював. І Ілон миттєво відповів на це, зробивши цей сервіс доступним, допоміг одразу ж там Міністерству цифрової трансформації закупити, доставити досить велику кількість терміналів Starlink. Одного прекрасного вечора я отримав інтро від спільного знайомого з Ілоном, де ми мали можливість обговорити з Ілоном Маском можливість закупівлі і поставки терміналів Starlink львівським IT-кластом. Від того часу ми вже зробили такі дві поставки, вони досить великі. Більше 400 терміналів ми завезли і, звичайно, більшість з них вже працюють на критичній інфраструктурі Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської областей. Перші Starlinki, які прийшли на Закарпаття, це був львівський IT-кластер. І вони зразу ж поїхали на передову, тобто для хлопців в наших Збройних силах. Розподіл будувався за такими критеріями, щоб у разі пропадання основних каналів ми могли забезпечити якомога більше робочих місць, більше покрити критичних об'єктів. І вони могли працювати вже в автономному режимі. Наші всі підрозділи пишуть заявки нам з проханням надати такий тип зв'язку, бо вони виходять наперед, в них є летуни з дронами, котрі можуть знаходитися там, де нема зв'язку. І щоб швидко наводити наших артилеристів на ворожі позиції, їм це дуже допоміжне. Це велика буде потім подяка від них, коли ми передамо їм прямо на позиції. Starlink – це тільки невеличка частина роботи, яку проводить IT-кластер в співпраці з адміністрацією для того, щоб наші Збройні сили могли давати відсіч на фронті, а з іншої сторони, щоб об'єкти критичної інфраструктури були захищені. Ми маємо кілька проєктів з IT-кластером. Це і Sky, це і Vision, це передача Starlink. Всі вони працюють для того, щоб громадяни себе почували в безпеці в тилу, а наші військові мали зв'язок на фронті. Ці Starlink будуть передані всі. Вони не будуть знаходитися в військовій адміністрації. Вони будуть всі передані нашим військовим. Перш за все, прикордонники, ДСНСники, які кожного дня чергують, і вони дійсно потрібні в тих містах, де зовсім немає ніякого зв'язку. Це приклад співпраці, коли ти в один день телефонуєш, розказуєш, яка ситуація, і просиш про допомогу, і через кілька годин тобі телефонують і кажуть, все супер, ми допоможемо, ми вже їдемо, ми самі все привеземо і все допоможемо. Я хотів би подякувати IT-кластеру за постійну допомогу. У вас нема такого, що є проблема або невирішена, завжди допомагаєте нам. І в цей раз також ця допомога надасть нам ще краще охороняти наше повітря. Дуже вам дякую. Це чудовий проект. Я хочу подякувати всім, хто до нього долучився. Це в першу чергу Міністерство цифрової трансформації. Я хочу подякувати компанії SpaceX і всій їхній команді. На жаль, відповідно до наших умов, договорів, я не можу називати їхні імена. Але я їм дуже дякую за те, що вони швидко реагують на наші запити і допомагають нам закупляти все нові партії. Ну і, звичайно, компаніям Кластеру, Львівського IT-кластеру, які приєдналися до цього проекту одразу ж в перший день і фактично також зробили цей проект можливим. Окрема подяка нашим партнерам, міжнародним партнерам, з якими ми маємо дуже довготривалу співпрацю. І
Це надзвичайна приємність, що USAID Україна також долучилася до закупівлі нашої другої партії старлінків, які передбачені для підсилення критичної інфраструктури трьох областей – це Львівська, Івано-Франківська і Закарпатська області. Дякую, що ви з нами підтримуєте такі важливі проекти для України. Ми справді робимо великі речі, потрібні речі і робимо реальні зміни і допомагаємо нашому місту, нашому регіону і нашій країні у цій війні. Перемога буде за нами.